21 вересня Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Обмін відбувся в Чернігівській області. Водночас частина звільнених військових зараз в Анкарі, Туреччина. Загалом з російського полону звільнили 215 українських військових, з них 108 бійці Азову. Також звільнили 10 іноземців, які воювали на боці Збройних сил України, через яких громадяни США, Британії, Марокко, Швеції, Хорватії. Вони повернулися за посередництва Саудівської Аравії. В обмін на 200 українських захисників Україна передала Віктора Медведчука. Президент України Володимир Зеленський після обміну сказав: «Ми Медведчука могли обміняти на одного нашого героя-азовця. А те, що повернули таку кількість, то це дійсно є державі, за що сьогодні, вибачте, випити». В обмін на 5 командирів, які зараз у Туреччині, Україна передала Російській Федерації 55 людей. Українські захисники згідно домовленостей до кінця війни залишатимуться під протекторатом Ердогана.